все перевернулося, і треба звикати до нових умов війни. Пікетування російського посольства, акції підтримки після початку повномасштабного вторгнення, ну, багато хто прозрів. Ті, хто до того були нашими надійними друзями, вони стали ще більш надійними. Щодо країн Балтії, це не просто слова, це так і є, це позиція принципова. Почав писати книгу «Путівник по рашизму-путінізму», тому що дуже важливо побачити якісь принципові речі. З'явилися статті, де це визначили путінізмом. Тому що там якихось чинників такого класичного фашизму не вистачає, але ну, це дуже схоже на фашистський режим, а в деяких позиціях нацистський. Слово «рашизм» вперше з'явилося в перебудовному журналі «Огоньок». Рашизм, нашизм, воно все довго одне іншого підтримувало, і ці терміни закріпилися. Ми маємо коректно доводити елементи фашизму і нацизму в російській ідеології і практиці. Я не був готовий до того, що нас готові вбивати. Що нас готові вбивати настільки. Олег Вікторович, раді вітати вас на ідеї. Давайте без Вікторович. Я, звісно, був викладачем якийсь час, але наразі я не викладач. Я сам звертаюся по батькові до лікарів і адвокатів. Почнемо з того, що я трошки розповім про вас. Наразі ви працюєте кореспондентом «Укрінформу» в країнах Балтії. Ви переїхали туди з 2016 року. Тому до першого питання я б хотіла трошки повернутися до кінця 2021 року, якраз коли відбувалось накопичення російської техніки на українських кордонах, яке розглядали західні ЗМІ та політики як підготовку до початку війни. І нам цікаво, якої думки ви дотримувались тоді, як дивились на ці події і професійним зором також? Це не таке просте запитання. І тут, мабуть, треба відштовхуватись не від осені 21-го року, а від весни 21-го року, коли вже було перше скупчення російських військ навколо українського кордону. І це вже було дуже небезпечно. Ми пам'ятаємо тоді кроки президента Байдена, які багато хто критикував, але, можливо, якимось чином вони трохи відсунули. І важко погодитися з тими, хто покладає провину на американську адміністрацію, зокрема на президента США за це, тому що російське керівництво, воно вже було налаштоване на війну, і я гадаю, їх важко було зупинити. У грудні, наскільки я пам'ятаю, МЗС підготувало російські ультимативні вимоги до США та країн НАТО. І от з того часу вже почався зворотній відлік до початку війни. Важко було в це повірити, не хотілося все вірити. Але з кожним днем все більше було переконання в тому, що воно так і буде. І що про це говорили? Ми пам'ятаємо, коли почалися публікації в західних медіа, в американських, британських, в яких докладно розповідалося, які плани має Росія, що вони тут табори фільтрації хочуть створювати, що вони вже мають певні списки на знищення, на перевиховання, таке інше. І я на той час постійно дивився пропагандистські російські медіа, перш за все ці так звані ток-шоу політичні, це «Вечері з Соловйовим», особливо воскресний, недільний, тобто, і 60 хвилин, 60 минут. І те, що здавалося до того часу божевіллям, оці всі крики, здивовані, збуджені, що ви нацистська країна, таке інше, паралельно з тим, як з'являлися публікації, розвіддані злиті, мабуть, навмисно
в західні медіа, то воно все складалося в єдину пазл-картину. Що так, все це саме має бути, і те, що ми вважали пропагандистським перебільшенням, насправді є офіційна позиція, і це просто план, програма. Більше того, ми можемо згадати, що в 21-му році, на початку осені, потім посеред осені, Росія прийняла кілька гостів. Я робив про це новину. І тоді багато хто сприйняв ці гости як гости про поховання. Гості про масове поховання людей та загиблих тварин. Багато хто сприймав це як наслідки ковіду, коронавірусу. Ковід-дисиденти про це писали багато, що от-от це залякують, або інший бік писав, що от насправді жертви ковіду набагато більше, але пам'ятаючи про весняне накопичення російських військ і бачачи, що відбувається, все більше ми доходили до переконання, ну ми, я в тому числі не я один, на жаль, що це планується вторгнення, тому що ну, російська бюрократія є бюрократія, треба вже готуватися до масових поховань. От. І при чому там була вказана дата, чітко дата, коли ці гости вступають до дії. Там не тільки про поховання, там і дещо інше також. Там ціла низка була цих гостів. Взагалі ці гості більш жорсткі, вони останні років 5 потрохи з'являлися. От там по громадянській обороні, таке інше. Так от, в них була чітко названа дата, 1 лютого. Тобто було зрозуміло, що це буде не раніше 1 лютого, а після 1, ну так би мовити, 1 лютого плюс. І тому ми доходили висновку, кожен окремо чи якісь там групи доходили до висновку, що так, війна ймовірна, дуже ймовірна. І можу згадати, я сам в інтерв'ю часто запитую, я розумію, що це банальне питання, але зараз воно ну, буде досить довго постійним. А як ви дізналися про війну, що ви відчували 24 лютого зранку? От. Я можу згадати, що я довго працював, ліг спати пізно вночі, і ну, як наші чудові військові експерти казали, що нема морозів, що важко буде йти в важкій техніці. От, подивився прогноз погоди по Україні, що морозів так і нема, і так десь з полегшенням. Я розумів, як це, можливо, по-дурному виглядає, але з іншого боку хочеться вірити в краще. Але от зранку прокинувся ну, досить рано, я мешкаю в Ризі, от, і тут, звісно, під парасолькою НАТО бомбувань нема, але прокинувся досить рано, от, о 7-й, і включив на телеканал «Настояще время», знаєте, мабуть, це радіо «Свобода плюс Голос Америки», і там от уже побачив стривожене обличчя ведучого, який розповідав про вторгнення. Ну, тобто, якось так я можу про це все розказати. А можливо, ви працювали того дня, чи були на новинах? Ну, у мене є свій графік роботи. Я, моя зона, так би мовити, покриття – це країни Балтії, а також Росія. І після 20-го року якимось чином і Білорусь після тієї революції, яка була придушена режимом Лукашенка. От. Я готую великі матеріали, аналітику, інтерв'ю, але я водночас і моніторингом займаюся новин. Звісно, я працював і тоді ж я дав коментар Latvijas Radio 4. Четвертий канал в Естонії, в Латвії Радіо 4 – це традиційно російськомовний канал. От, і вони спитали мене, моє ставлення, як я можу прокоментувати це. І тоді ж я сказав, на мій погляд, найважливіше, що все перевернулося до гори дригом. Вибачаюсь, ні, я їм таких слів не сказав, там коректніше я сказав якось. Все перевернулося і треба звикати до нових умов війни. До умов війни і до того, що при цьому інші
вимоги до інформації, до стилістики її подання, от, що треба більш строго, суворо ставитись, аби не розганяти паніку, яку ворог і агресор. Зрозуміло, що і в Латвії, і в Прибалті, в Україні один спільний ворог, але вони, на щастя, встигли вступити в НАТО. Не треба розганяти паніку, треба дивитися на це. І сказав, що я, як громадянин України, вірю в ЗСУ, вірю в нашу країну. Ну так, згадувати той день важко. Так. От, і вони виклали на плашку і виставили тоді. І хочу сказати добрі слова про Радіо 4 латвійське. Треба зрозуміти, що в країнах Балтії досить багато російськомовного населення, яке довго перебувало під інформаційним впливом кремлівських медіа і має відповідні погляди. І Радіо 4, ну якимось чином воно мало враховувати такий великий прошарок такого населення, але хочу сказати, що коли почалася повномасштабна війна, наскільки сильною, принциповою позиція Радіо 4 латвійської, ну, мабуть, естонської, інших була, що я був приємно вражений. Вони тут же почали готувати україномовні програми, мене запросили якимось чином до співпраці, ми з дружиною підключилися. От вони вже розуміли, що будуть біженці, до цього також готувалися. Тобто балтійські країни – наші хороші надійні союзники, при тому, що тут обставини дещо в чомусь не дуже прості. Якраз продовжимо цю тему щодо зміни ставлення, можливо, безпосередньо латвійців, обговоримо відповідно до того, що вони більше дізнались про Україну, що вони познайомились з нашими біженцями, те, що Україна взагалі здобула новий бренд. На фоні цього, можливо, ви вбачаєте якісь зміни у суспільному ставленні до українців з боку латвійців? Багато в чому схоже і можна казати і про латвійців, і паралельно можна казати про литовців і естонців. От, бо це реакція дуже схожа, і ми знаємо, що і наразі, попри деякі розбіжності напередодні виборів в Польщі, ці три країни плюс Польща – це, ну, самі надійні наші союзники і адвокати в ЄС і НАТО. Знову ж таки, можу пригадати, що напередодні в посольстві була зустріч в посольстві України в Ризі. От, тодішній посол Олександр Міщенко і тодішній мер Мартін Штакіс за тиждень до вторгнення вони оголосили тиждень, ну, разом оголосили тиждень підтримки України в Ризі. От, українські прапори вже тоді були розміщені на Ризькій мерії і в інших місцях столиці. Можу нагадати, що до того, досить довго, десь більше 10 років, тут керував Ніл Ушаков, висуванець партії Сасканя, Согласія, Злагода. Ну, це така неоднозначна партія, яка себе видає за соціал-демократичну, але, ну, багато в чому співпрацювала з Росією. От. А потім от прийшли латвійські, ну, тут, на жаль, іноді буває так зване етнічне голосування. От, прийшли сили прозахідні, більш прозахідні, в тому числі Мартін Штакіс, і проголошений був тиждень. Тобто прапори з'явилися в Ризі за тиждень до початку війни. От, якраз війна почалася 24-го, як ми пам'ятаємо, 20-го було таке зібрання в посольстві, де був мер, віце-мер, українська діаспора, активісти різні, українські, латиські наші друзі. І вже там ми обговорювали, ну, не широким колом, вузьким колом, як ми діятимемо, якщо розпочнеться. От. Ну, так і діяли там. Тоді були важливі постійні пікетування
російського посольства акції підтримки, бо ну, треба було це показати, треба було сколихнути країну. І ну, ті, хто до того були нашими надійними друзями, вони стали ще більш надійними. Але багато з тих, хто коливався до того часу, вони побачили справжній стан речей. От у мене навіть френди якісь у Фейсбуці, причому френди латиші, які казали, що от, ну не треба ж сваритися, Росія, ну це така ну, велика країна, треба враховувати якісь її потреби, треба товаришувати усім з усіма. От, але після початку повномасштабного вторгнення ну, багато хто прозрів, ну і вже тоді почалася така сильна боротьба з російською пропагандою, відключення сайтів, телеканалів тощо. І там плетіння сіток, збори коштів, тут можна збори на машини, і все це триває. Ну, коли хтось каже, що є втома, ну так, соціологічно вона десь є, але все продовжується. Це продовжується, і як вони слушно кажуть, що допомагатимуть стільки, скільки це потрібно, і щодо країн Балтії це не просто слова, це так і є, це позиція принципова. Ви зазначили на початку розмови, що були ще й кореспондентом у країнах Росії. Я б хотіла трошки подивитись на іншу сторону, на ставлення та формування цього фашистського рашизму і режиму. В чому ви вбачали ось ці початки і як ви побачили це становлення? Так, так. Ну, тут я мушу зайнятися саморекламою. Я писав до того часу, коли почався ковід, і не можна було нікуди їздити у відпустку, я почав писати історичні детективи на матеріалі Одеси, про Одесу часів Портофранко. От, у видавництві «Фоліо» Олександр Косовицький, він такий креативна людина, і він бажає заповнити ниші певні в літературі, в тому числі в розважальній літературі. І я встиг написати 4 романи, коли розпочалася Велика війна, 4-й якраз вичитували, і вже Харків був під дуже сильними обстрілами. Моя редакторка сказала, що гендиректор сказав все одно продовжувати працювати. От, будь ласка, вам PDF вичитайте, затвердіть 4-го роману PDF. Сам гендиректор мав виїхати в Варшаву, на той час в Варшаву, далі в Вільнюс, Рігу, Талін, але він сказав, що коли відчувається велика ймовірність вторгнення, він не хоче виїжджати з України, залишився в Україні, в Києві, здається. Ну, от. Да, так от, а коли почалася війна, 5-й роман, останній роман цієї серії, мене залишився недописаним. Тому що коли лється справжня кров, коли таке відбувається, ну просто я фізично не можу писати фікшн, писати сюжетні твори, детективні, де кров ну, фальшована, не справжня. От, і з часом, бачивши, що як відбувається, я почав писати книгу «Путівник» по рашизму путінізму. Тому що дуже важливо побачити якісь принципові речі. І ці суперечки, які зараз є між, часто бувають між українськими інтелектуалами, російськими інтелектуалами, в тому числі ліберальних поглядів, вони не на пустому місці виникли, і вони ще довго продовжуватимуться, оскільки в російському колективному несвідомому, я не психолог і не соціальний психолог, але наважуся використати таку термінологію, дуже, дуже сильні такі імперські комплекси, які пройшли радянську владу, і ми знаємо, що починаючи з другої половини 30-х років диктатор Сталін перейшов від інтернаціоналізму і критики російського шовінізму до політики помірного російського націоналізму, а потім вже не зовсім помірного. Відомий тост 45-го року після перемоги за великий російський народ, керуючий, точніше, народ. От. І,
так вийшло, що до Москви я поїхав попрацювати наприкінці 99-го року, тому що після кризи 98-го року, криза була в Росії, але вона сильно зачепила Україну і в Одесу. І в мене з моїми друзями кілька проєктів повністю злетіли. Тобто на той час я залишився без роботи, можна сказати. Якби в мене були такі зв'язки в Києві, як зараз, можливо, я б до Києва радше поїхав. Але наші кевенщики одеські часто переїжджали до Москви. Тим більше, то була кучмівська Україна, а і Україна, хоча й пізнього, але все ж таки Єльцина. При всіх недоліках Бориса Миколайовича, все ж таки там демократія на той час було дещо більше, ніж в Україні. Дещо більше. А крім того, ми теж працювали з одним з кандидатів у президенти на вибори 99-го року. Але коли ми побачили, наскільки виходить фарсово, мабуть, гірше, ніж в РФ, президентська кампанія, ви молода дівчина, не знаєте цього, 99-й рік, вони повністю повторили, просто скопіювали президентські перегони Росії, коли там боротьба з комуністами, голосуй серцем, бо програєш, вони це скопіювали, вони відсікли всіх більш креативних кандидатів, залишили Петра Симоненка і розгорнули антикомуністичну, антибільшовицьку пропаганду. Я радий, коли людям показують злочини радянської влади, більшовизму, але то було дуже-дуже прагматично, а заважали демократичним іншим кандидатам. І коли ми побачили, що відбувається, ми усунулися від роботи в президентській кампанії. Якось у мене такий смурний настрій був, і я поїхав до Росії. Я на той час більш демократичної Росії, і можу сказати, що в Росії я тоді перше, що пішов шукати це українську діаспору, і щасливий від цього, бо то мої хороші, надійні друзі. Багато хто з них з того часу стали персонами нон-грата в Росії. Я офіційно не оголошений персоною нон-грата, але після того, як арештували 16-го року, 1 жовтня, здається, арештували мого колегу Романа Сущенка, то мені теж до Росії ще до початку повномасштабного вторгнення краще не їздити. І так вийшло, що встановлення цього режиму, який зараз досить очевидно є фашистським, я не знаю, квазіфашистським, типу фашистським, тому що там якихось чинників такого класичного фашизму не вистачає, але це дуже схоже на фашистський режим, а в деяких позиціях нацистський. І це все становлення відбувалося на моїх очах. Можна дивитися, коли, як воно було, це довго просто описувати, бо є така книжка Керін Давіші, американська дослідниця, з якою я спілкувався. Вона показує, що вже за перший рік існування Путін проявив себе як дуже зрілий, саме авторитарний лідер, який згорнув всю демократію. Не всю. Коли почав згортати свободу слова, почав згортати демократію, а далі крок за кроком це відбувалося. 2003 рік – це арешт Ходорковського, це, значить, приструнення усіх олігархів. 2007 рік – це Мюнхенська промова. А 2004, здається, рік, чи коли – це Тузла, перша спроба атаки України на Україну. 2007 рік – Мюнхенська промова. Протиставлення себе Заходу і Бухарестський саміт НАТО, на якому він умовив Францію, Німеччину не допомагати Україні в її шляху до НАТО. І далі, 8-й рік війна, придушена революція, на якій були великі сподівання 11-12 року, і коли ми пам'ятаємо, з якою заздрістю в Україні дивилися на це, що от бачите, що ж ми тут сидимо за цього Яника придурошна, а там з Росії люди вийшли, але революцію обережно придушили, а потім
що відбувалося потім, ви бачите. Коли ви почали писати путівник фашизму путінізму, кого ви вбачали в аудиторії? Ця книга і публікація виходять двома мовами, і українською, і російською. Для кого ви її пишете? Хто саме ваш читач? Знаєте, як кажуть, перш за все, треба писати таку книгу, яку б ти сам хотів прочитати. Мене дуже хвилювало це питання, і коли почалися суперечки, чи є російський режим фашистським, чи не є він таким, от, я почав дивитися роботи з цього приводу різні, як за, так і проти. Ну, а потім втягнувся і побачив, що треба системно це все розглянути і розкласти по полицях. Я трошки хвилююся зараз у зв'язку з цією своєю роботою. От якраз от напередодні вийшов 50-й матеріал в Укрінформі українською мовою, із запізненням на три матеріали виходить Cyprus Daily News. Це така хороша газета, яка бореться з російською пропагандою, бо ми знаємо, на Кіпрі досить така міцна російська агентура є. Чому я хвилююся? Тому що моя робота, вона не академічна, вона написана легше, ніж академічна, менше посилань. Ну, в інтернет-варіанті у мене взагалі менше посилань, в паперовому чи в такому електронному варіанті буде трохи більше. Але, можливо, вона недостатньо легка, тому що коли пишеш про, ну, складні, тонкі речі, то іноді доводиться вживати відповідні слова. І не завжди це можна написати достатньо просто. В Москві я стикнувся і в чомусь кілька років був його учнем, був такий чудовий літературознавець Бенедикт Сарнов. В нього, ну, багато книжок, мабуть, найбільш вагома і сильна – це «Сталіни письменники». От. Так от, Бенедикт Сарнов, ну, це епохи відлиги, він вмів писати легко. Він вмів писати легко про складні речі. От, ну, намагатимусь, наскільки можливо, наслідувати йому. Я хочу, щоб це читали найширше коло, причому як україномовних людей, так і російськомовних. І в цьому сенсі роки, проведені в Москві, я не вважаю втраченими, тому що, ну як, я не хочу себе порівнювати з видатними постатями, але ми бачимо, що в українстві досить багато людей, українців, жили якийсь час в Москві і там мали контакти, і дослідження якісь проводили. І ми знаємо ці всі імена, і там, ну, Фрас Григорович, зрозуміло, там Грушевський, і Петлюра, і інші. От. І дуже важливо було це все побачити зсередини. Побачити зсередини. І оскільки я українець з російським прізвищем, і у нас в сім'ї в Одесі розмовляли таким українським суржиком, от, а більш широкою мовою спілкування в Одесі, як ми знаємо, була російська. І при цьому я навіть можу сказати, що коли я зростав у 70-ті, 80-ті роки, ну, таке було погане ставлення до української мови українців. І я це на собі добре відчував, і наскільки міг, чинив спротив цьому. Тобто я ніколи не відмовлявся від своєї української ідентичності, при тому, що така пануюча думка була, що якщо ти українець, якщо ти себе заявляєш як українець, говориш про свою українську ідентичність, розмовляєш українською мовою, то ти, ну, селюк, дурень, малоосвічений. От. Можу згадати концерт Ільченка і Карцева, улюблені, шановані одеські артисти, сценарії Жванецького, але я був малим, коли це чув. Це був концерт в російському театрі імені Іванова в Одесі. І там от такий жарт, який мені врізався в пам'ять, я потім і у Жванецького його чув, і коли люди сміються, мене завжди це вражає. А жарт такий, що і от опера, Кармен, а Кармен виходить на сцену і поє «Не займай мене!» І сміх в залі.
Я не розумію, а чому сміятися? Чому? Що, не трош мене, це рідна мова Кармен, чи опери, чи як? От що? Тобто і саме це, що зал повністю рехотом, от таким вибухав рехотом, ну, це було дикістю для мене, і це був показник, ну, такого зверхнього ставлення до української мови і українства. Так от, повертаючись до попереднього, треба зрозуміти і українцям, і росіянам з різних боків, що, як вибудовувалося, як виникли імперські комплекси, яким чином обмежувалося українство, інші ідентичності, яким чином Російська імперія маскувала, можливо, свою імперськість і своє, ну, в тому числі часом російське ставлення багато до кого. От. І це, ну, складна, але важлива справа. Українці мають зрозуміти свою недругорядність, росіяни мають зрозуміти оцю хворобу. Так же, як після Другої світової війни німці переосмислили свою історію, побачили, що як призвело до нацизму, так і росіяни сьогодні не мають казати просто, що російська культура ні в чому не винна, а вона світла і чиста, а побачити, які, я не знаю, грані, відблиски, сегменти цієї культури, якихось підходів або інструментального використання владою сприяли тому, що в 21 столітті виникло таке страшне явище, як от сучасна сьогоднішня путінська Росія. Якраз от перша публікація на Укрінформі з путівника, вона про пояснення слова «рашизм». Ми розуміємо, щоб це слово мало вагу за межами України, воно має стати політичним. Чи вважаєте ви, що рашизм як слово є політичним? У мене далі, так, там в перших подачах я про це писав, далі за кілька подач у мене більш докладно розкладається це. Ну, давайте почнемо спочатку. Слово «рашизм» вперше з'явилося в перебудовному журналі «Огоньок», яким керував тоді Віталій Коротич, українець за походженням. Він тоді працював в Москві, перебудовній, Горбачовський, потім він повернувся до Києва. Так от, рашизм – це було до Карема Раша. Був такий новосибірський публіцист Карем Раш, який наче був такою пристойною, активною людиною, в нього там мушкетерський клуб, дуже популярною був у таких колах, причому колах відлижної інтелігенції. От. Але з часом він все більше ставав таким імперцем, мілітаристом, і він тоді в 89-му році, здається, написав таку книгу, яка в якомусь армійському журналі виходила «Армія і культура». От. І в «Огоньку» розібрали цю його книжку, і тоді вперше написали слово «рашизм» від прізвища «Раш». Від прізвища «Раш» з'явилося слово «рашизм». От. Зрозуміло, що тут алюзія на слово «фашизм». Потім воно було підтримано, і «Обикновенний рашизм» називалася стаття. Ми пам'ятаємо документальний чудовий фільм Михайла Рома «Обикновенний фашизм». Крім того, в ті ж часи з'явилася організація «Наші», і Невзоров, який тоді мав такі ультранаціоналістичні погляди, в чому, ну, дуже імперський, близький до фашизму, в нього була серія фільмів «Наші», потім була організація «Наші», і був термін «нашизм». Так от, рашизм, нашизм, воно все довго одне іншого підтримувало, і ці терміни закріпилися. І потім вже після 2014 року це слово стало дуже популярним, ну, дуже, не дуже популярним стало в Україні для визначення. І велика подяка Тімоті Снайдеру, нашому інтелектуальному чи не найголовнішому союзнику, який написав оті дві статті дуже вагомі про це, і який закріпив це слово в науковому середовищі.
наскільки воно є політичним чи не політичним. Цьому терміну закидають те, що він прив'язує до фашизму, намертво прив'язує етнічні визначення. Це у гуманітарів є така образа есенціалізм, це коли якомусь народу прикріплюють, жорстко прикріплюють якісь якості, певні якості. І тут начебто росіянам, за росіянами закріплюють прагнення до фашизму, і тому дехто каже, що цей термін, мовляв, є непристойним. От. Але тут не так все просто, тому що, ну, терміни вони ж мають неоднозначні розтовкмачення, і ну, можна вважати рашизм – це синонімом російського фашизму, а можна вважати рашизм – це, як більш узагальнююче слово, визначення російського імперства, російського шовінізму. От. Ну, так, наприклад, є таке словосполучення, яке стало, яке тепер давно вже стало, таке японський мілітаризм. Так? Японський мілітаризм, і ми пам'ятаємо ці страшенні злочини часів Другої світової війни, там Шанхайська різня, там як той спеціальний загін, який експерименти медицинські проводив над живими людьми тощо. От. Ну а тут рашизм, ну це скорочено від російського шовінізму, теж можна вважати. Тому мені здається, це слово має право на життя. Тим більше, що воно вже з'явилося, воно вже існує, і воно вже підкріплене багато чим. Єдине, що я хочу сказати, я проти легковажного до нього ставлення, коли от його просто використовують усюди і не завжди доречно. От. Ну, і я не просто так додав путінізм, це не просто там алюзія на марксизм, ленінізм, а тут рашизм, путінізм. А я показую, що термінологічно, як тільки Путін прийшов до влади, ну, можна вважати, що він прийшов до влади вже 99-го року, коли став прем'єр-міністром, коли ці вибухи домів великих в спальних районах Росії. От. Але офіційно в ніч на 2000 рік. Вже за 5-10 днів з'явилися статті, де це визначили путінізмом. От. Ну, тут знову ж таки це гуманітарії описують, що можна вважати рашизмом, що путінізмом. Але ці терміни, я не знаю, як ліва, права нога, йдуть разом і підтримують одне одного. От. Тому ну, треба розбиратися в цьому і треба використовувати цю термінологію і досліджувати її. Гуманітарні дисципліни, вони ж не мають таких строгих визначень, як це є у фізиці, у хімії. От. Я сам захищав дисертацію з педагогіки, ну така психолого-педагогічна тема. Я чудово знаю, що наукові роботи в гуманітарних галузях, вони на чому будуються? На величезній кількості посилань. От. Тобто з кожного приводу ти наводиш 5 прізвищ і 5 книжок чи конференцій, де це розглядалося, і ти вже начебто ти, ну, щось довев, показав свою обізнаність і долучився до світової спільноти, яка щось вивчала. От. Тому це треба вивчати, і головне, це треба пристосовувати до життя, показувати людям, як і що, і до чого. Тому що в нас в Україні і на телебаченні, і на радіо часто просто є такі зойки, що фашисти, нацисти і все. Це такі мітингові заклики, мітингові визначення, за якими нічого не стоїть. А іноді гірше того, за якими стоять недостатньо коректні слова, не підкріплені якимось чимось вагомим. Тобто, коли от Росія нацизм. Чому? Ну, тому що нацизм, тому що вона вбиває людей. Ну, це недоречне висловлювання.
Якщо ми хочемо довести, що Росія має нацистські якісь елементи, то треба показувати, в чому і як. Тому що західні науковці є як коректні, так і недостатньо коректні, які от за це вхоплюються і показують, що ну, це все пропаганда. Ну так, ми співчуваємо в Україні, але це все пропагандистські заяви, які взагалі нічого не варті. От. І серед тих західних науковців є ті, що справжні коректні вчені, а є ну, просто ну, путінські агенти. Оскільки я не називаю прізвищ, то можу так казати. Тим більше от цікаво, якраз на днями Канада прийняла санкції проти російського клубу «Валдай» дискусійного. В Росії є мережа клубів, в яких збираються інтелектуали збираються, продовжують і вибудовували оцю імперську шовіністичну консервативну ідеологію, якою вони зараз дурманять і продовжують дурманити всю країну. В них є три таких найбільш вагомих клуби. Це Валдайський клуб, Ізборський клуб і Зіновєвський клуб. І багато хто із західних вчених їздив на ті клуби, і це не вважалося чимось непристойним. Вони приїжджали туди, робили свої доповіді, друкувалися там на сайтах цих клубів і їхніх конференцій. Але насправді ми розуміємо, що це був і є, і в чомусь залишається російський вплив. І якщо ми хочемо боротися з російською пропагандою на всіх рівнях, то ми маємо коректно доводити елементи фашизму і нацизму в російській ідеології і практиці. Хочу поговорити трохи про культуру, також повернемось до путівника фашизму, путінізму, де ви досліджуєте імперські прояви у творчості російських письменників. І у нас тут часто виникають суперечки через певних персон. І я хочу спитати про те, чи треба нам вести боротьбу за українськість Чехова, Булгакова, Анни Ахматової, Маяковського. Чи є той факт, що вони тут народились, але жили і працювали в Росії, і працювали переважно для російської аудиторії, і інколи применшували українців, але при цьому ми хочемо їх бачати в нашій українській спадщині? Чи треба нам боротися за те, через те, що вони тут народились? Як кажу, дякую за запитання. Я б трошки зайшов глибше. А чому ми маємо боротися обов'язково за діячів російської літератури, російської культури, які творили російською мовою? Чому ми не боремось, або боремось, але не настільки настирливо і не настільки, як піаровськи гучно, за літераторів, які працювали на території України, чи мешкали тут якийсь час, там Бруно Шульц, Леопольд фон Захір Мазох, які відомі не тільки мазохізмом, так, сумно відомим там Венера в хутрі, а відомі своїми галичанськими оповіданнями, своїм добрим ставленням до українських русинських селян, таке інше. Давайте за них також боротися і згадувати їх, і більше знати про них. Ми маємо згадувати так, що вони, хтось з них за походженням, хтось народився тут, і це елемент нашого існування, в чомусь елемент нашого надбання, але ніякою мірою не більше, ніж інші письменники польської, німецької, якої іншої літератури. І тут, мій погляд, до цього треба ставитись. Якщо ж ми намагаємося їх інтегрувати в свою культуру міцно, то це, на мій погляд, матиме негативний вплив, тому що вони, якщо Захір Мазох ставився позитивно до українських, русинських, себто українських селян, да, то ми знаємо, що, наприклад, у Ахматової і Булгакова не було такого позитивного ставлення, то чому ж ми не знаємо творчості того німецькомовного письменника
згідно з досягненнями, а намагаємось залучити в українці Ахматову і Булгакову. Ну, мені здається, це, ну, це просто звичка якась. Тому звичка, яка виникла в часи, знову ж таки, оттілі від Ліги. І з того часу в нас от з'явилася і залишилась до них любов. Я не хочу скидати їх з п'єдесталу, але ну, треба розуміти, що це, ну, чесно кажучи, це не наше. Це не наше. І відповідним чином маємо їх розглядати. І те, що з шкільної програми прибирають їх, і російську літературу прибирають, я можу оцінити тільки як суто позитивне явище. В Одесі, в садочку літературному музеї, ну, всі пам'ятники присвячені російській літературі, російської літератури. Ну, на мій погляд, це погано. Це мітка. Роблячи це все, ми запрошуємо агресора. Ну, будь ласка, приходьте, це ж ваші письменники, ваша література, приходьте, ми вже готові, ми чекаємо на вас. Я не хочу звинуватити, зрозумійте мене правильно, не хочу звинуватити літературний музей чи ще когось в цьому. Я і сам винен. Я, коли переважно мешкав і в Москві, я постійно їздив до України, Одеси і Києва в першу чергу. Я теж радів відкриттю цих пам'ятників. Ну, я і сам не був готовий тоді. Я був тоді сповна розуму, скажімо так. Я не був готовий до того, що нас готові вбивати. Що нас готові вбивати настільки. Настільки масово і настільки твердо, регулярно і системно. Так, і колись я радів цим пам'ятникам, їх відкриттю. Але сьогодні таке ставлення до діячів російської літератури в Одесі, ну, воно саме міняється, ми бачимо. Кожен новий обстріл, бомбардування показує щодо цього. А в розповіді деяких українських діячів, що ну, Російська імперія – це частково наша імперія, і ми не можемо відкидати її надбання і таке інше, нам потрібна подвійна ідентичність, як в Бельгії. Ну, це все, знаєте, ну, це все так нудно. Ну, це ж, ми вже проходили це все за влади Ригів, партії регіоналів, і ми бачимо, до чого це призвело. Ну, невже ми маємо зараз настільки важко, криваво все відбувається, і ми маємо на нове коло тут заходити. Ну, невже ми не зрозуміли, що це хибний шлях, яким не можна йти? І наостанок я б хотіла спитати вас саме про роль України після перемоги вже в Європі. Якою ви її бачаєте? Знаєте, мені не дуже хочеться говорити про після перемоги. Давайте спочатку працювати задля цієї перемоги. Тому що мені здається, надто позитивна програма в українському інформаційному полі іноді багато в чому небезпечною. Бо вона розслаблює, і, ну, знаєте, це така солодка примарність. А от після перемоги ми будемо міцною країною, з величною армією, з культурою, яку вже знає світ. Давайте ми спочатку працюватимемо на цю перемогу, і хай вона настане. Тому мені здається не зовсім точним говорити про це. Вибачаюсь. На все добре. Дякую, до побачення.